Владислав, Тійко, Артем, Ковтун, Артем, Крамаренко, Олександр, Пугач, Валентина, Степаненко, Наталія, Супостарська, Юлія. Дорогі друзі, це учасники республіканських змагань, переможці обласних змагань, команда, яка заслуговує особливої поваги, тому що в той важкий час, коли їх застала стихія, вони показали там свою мужність, героїзм і представили так, як потрібно це було представити всю Луганщину. І їх до сьогоднішнього дня запам'ятає Ровенська область. Да? Любив це все, тому ми дуже вдячні їм. А от вопрос можна? Так. А хто ж самий главний козак? І подарунки главному казаку можна? На сцену запрошується волейбольна команда Павлівської дальньосвітньої школи.